Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 26 серпня, вівторка. Сьогодні у випуску. 23-й день незалежності України Сумщина зустріла зі сльозами на очах та не відмовилася від традиційних патріотичних заходів. Чекати допомоги з Києва не варто. Обласний центр буде готуватися до зими самотужки. 21-й гуманітарний вантаж зібрали і відправили в зону АТО сумчани. Урочистою ходою із синьо-жовтим стягом відзначили сумчани День державного прапора. На жаль, цьогоріч свято мало гіркий присмак втрат. Цього дня розмаїття вишиванок, жіночих віночків та кількість жовто-блакитних символів вражає уяву. Патріотично налаштовані і ми за нашу Україну, вільну Україну, сильну, незалежну. Сумчани зібралися разом, аби урочистою ходою з величезним державним прапором рушити під звуки козацького маршу вулицями рідного міста. Право підняти стяг надали тим, хто понад 20 років тому вперше зробив це у Сумах. Тим часом очільники області і міста урочисто вручають паспорти громадян України представникам нового покоління. Я співчуваю багатьом солдатам, що вони за нашу Україну, так дякую їм. А взагалі тепер я громадянин України. Сьогодні кожен говорить про те, як по-новому відкривається значення національних символів для українців. Сьогодні з державним прапором наші хлопці, справжні герої-патріоти, йдуть в бій. Вони закріплюють державні прапори на броні. Вони несуть їх в руках. З державним прапором вони перемагають ворога. Та перемог не буває без втрат. Цього року під українським прапором сумчани вкотре прощаються з героєм-земляком. На жаль, ми маємо втрати. І навіть сьогодні в місті Суми відбудуться похорони Артема Кузякова, який героїчно загинув за незалежність України саме під прапором України. Артему було лише 34. Він пішов до Нацгвардії добровольцем. Обставини його загибелі у зоні АТО не розкриваються. Суха довідка, за якою безмежне горе родини. Це вже четвертий сумчанин, що не повернувся додому з війни. Ігор Сільцов, Сергій Матенко, АТВ. 23-й день незалежності Україна зустріла зі сльозами на очах. Державне свято. Сумчани, як вся нація, вперше відзначили свідомо. Бо події цього року змінили українців і неодмінно війдуть в історію. Жителі міста над Пслом зібралися на головній площі. Тут, як ніколи, від самого ранку панує дух незалежності. До початку традиційної ходи трохи менше години. Втім, в очах вже майорить від національних барв. Останні приготування і колона вирушає до пам'ятника Кобзареві. Ще рік тому ніхто й не замислювався, яка ціна у незалежності. Нині Сумщина знає поіменно тих земляків, які, виборюючи свободу, загинули на Майдані та в зоні АТО. На знак скорботи і пам'яті за ними хвилина мовчання. Нині усі думки нації спрямовані до захисників України. Від малого до старого українці моляться за наших військових, які боронять землю на Сході. Сьогодні, коли ви бачите чайки, які ходять по Чорному морю і взагалі по Європі, це все робили наші козаки. І ми і на сьогоднішній день ними залишаємося. І залишаємося тими ж вірними тому, що ми дали на присягу на могилі Сірка, ми їй залишаємося вірним. Я тут не родилась, але я тут дуже довго живу. І для мене це велика країна, тому що тут пройшло моє дитинство. І самая большая мечта, самое большое мое желание, чтобы закончилась война и чтобы у всех людей был мир над головой. Патріоти України переконані, нація за крок до вікової мрії пращурів.
Незалежна держава – справа честі козацького роду, який загартований болем, кров'ю та слізьми. Наші вороженьки в лапках посприяли цьому, щоб ми трошки об'єдналися і трошки стали сильнішими. От саме, мабуть, сьогоднішнє свято – це якраз єднання нашої сили, нашої мужності і насамперед нашої родинної сили. Просто не можу пройти мимо того, що зараз відбувається у нас в Україні. Тому я щотижня беру участь у благодійних акціях на підтримку наших українських солдат. Тому я пишу вірші, тому я співаю українських пісень. І як можу, так і підтримую наших хлопців. Україна для мене – це така велика родина, яка завжди повинна жити в злагоді та доброті, щоб ніхто ніколи не сварився. У мене дуже багатонаціональна родина насправді. У мене є і польська, і татарська крові десь тут всередині. Але насправді все, що ти тут бачиш, воно ось такого от кольору. І я хочу, щоб моя країна була щаслива. Це рік довів. Вік, постать, походження та статус в суспільстві не мають жодного значення, якщо в серці панує український дух. Багато людей, які не можуть бути на передовій, вони допомагають всім, чим тільки можуть. І цей приклад єднання, і соціологи сьогодні вперше підтверджують, що понад 90% українців сьогодні за те, що Україна повинна бути незалежною. І ми розуміємо, який важкий тягар сьогодні на наших плечах. Ми розуміємо, що ми сьогодні повинні не зупиняти боротьбу за наше майбутнє, за мир та спокій на нашій рідній землі. Країна, що нині виборює право бути вільною, як ніколи потребує єднання. Відчути себе самобутніми допомагають і основні символи нашої батьківщини, які сьогодні стали відомими в усьому світі. Значку ми почали робити ще до Майдану, коли це все українське ще не було аж настільки модним, і коли ти вдягаєш пишний вінок і йдеш ньому по вулиці, ну не зрозуміють, не так подивляться. А вже після Майдану це стало модно, сучасно. Вона втрачає сили, у неї зводить крила, вона можанна така летать, по-кіношному красива. Моя субтильна незалежність. Ніна Паустовська, Володимир Спасьонов, АТВ. Сумчани не стали зраджувати своїм традиціям. Парад вишиванок у День Незалежності зібрав рекордну кількість учасників і став найчисельнішим за останні роки. Святковий день приготував чимало сюрпризів і не лише погодних. Під теплими промінцями літнього сонця городяни неспішно прогулюються містом. У яскраво оздоблених наметах їм пропонують скуштувати національного делікатесу. Любі друзі, їжте сало, щоб країна не вмирала. Куштуємо сало козацьке, додає козацької сили і сміливості. А також є сало українське, молодіжне, як український снікерс. Кращої реклами національних смаколиків годі й бажати. Тож не дивно, біля яток справжній ажіотаж. Вкусне сало. Щире українське. Бахата. Кава України. Є буде сало. Поки у нас буде сало, ми не побідімо. І це однозначно. Поки смачна їжа гріє шлунок, живі скульптури тішать око. Надзвичайно граційні та колоритні. Вони наче зійшли зі сторінок підручників про славетну козацьку історію. Смотрю, інтересно. Малой спрашивает, они живые или не живые? Я говорю, живые. Не видят, что живые. Отлично. Поддерживаю только. Сьогодні много вообще по городу таких вижу. Вишивана, кстати. Молодцы. По-домашньому тепло і невимушеною атмосферу свята робить незвична виставка – фотосушка. На мотузці просто неба розвішені роботи сумських митців. До їх об'єктиву потрапили жінки, вбрані у національний одяг. Красу справжніх слобожаночок оцінюють сумчани. Дуже благодарен фотографам сумським, які тут виставили свої роботи. Дуже приємно бачити, що підтримують національну ідею. Тому велике дякую за це. Українські наряди, вони дуже цікаві, дуже колоритні і можуть тільки украсити дівчинку. Зараз здорово, дуже добре, що українські наряди стали популярними. Ми повертаємося знову до корінням. І для мене було дуже важливо показати, що це красиво. Патріотичного запалу городянам не забракло і ввечері. Саме тоді серед містям пройшов парад вишиванок. Слава Україні! Тільки здоров'я, добра,
злагоди. Перш за все, хочеться побажати мешканцям мирного неба, неба над головою і з 23-ю річницею теж поздоровити. Да, і слава героям! Кінцевим пунктом патріотичної ходи стає театральна площа. Тут своїми вишиванками сумчани заповнюють символічну мапу України та гуртом співають головну пісню країни. Я бажаю усім українцям щастя та всього найкращого. Вся наша сім'я, ми присоединяємось, поздравляємо всю Україну з праздником незалежності. Наймолодшим учасникам параду цього дня дісталися сучасні обновки, звісно, національному стилі. Свято завершив концерт сумських музичних гуртів. Анна Світлична, Валерій Коваленко, Сергій Матенко, АТВ. Гучно відзначали День незалежності і у Глухові. Парад наречених, концерт народних виконавців і загальна атмосфера піднесеності і патріотизму сколихнули гетьманську столицю. Наречені 2014 року згадали День присяги на вічне кохання і вірність. У свято 23-ї річниці незалежності вдягли весільну сукню вдруге, аби пройтись парадом. Це перший парад в нашому місті. Проводимо ми його для того, щоб популяризувати сімейні цінності, жіночу красу, тому що ви знаєте, що жінка – це завжди оберіг роду, оберіг сім'ї. Патріотичний одяг уже давно став по-особливому модним. Наречені оздоблювали свої сукні на різний лад – від автентичних квітів і візерунків до національних барв. Переможницею стала Анастасія Жукова. Образ создавав мій візажист і парикмахер. Весь образ вона сама придумувала. Взагалі, благодаря їй я виграла. Образ довго. Взагалі, це все робилось около місяця. Я як-то старалась бути іскренною, настоящою, як і в будь-які інші дні. Згодом святкування перемістилося на центральну площу міста. Ще ніколи північ області так масово й свідомо не святкувала незалежність. Українців об'єднало спільне горе. Воно ж змусило їх стати сильнішими. На тілі нашої держави є рана, яка кровоточить, і рани в серцях і душах кожних українців. Тому, безумовно, це свято. Свято загальнонаціональне, але... На превеликий жаль, з присмаком горя. В той же час я глибоко переконаний, що ми об'єднуємося зараз заради миру. Мешканці районного центру від малого до старого лише одним зовнішнім виглядом засвідчили приналежність до єдиного могутнього етносу – народу. А сьогоднішнє свято, як ніколи, саме найкраще в нашому житті. Ми це зрозуміли після того, що случилося. І тепер це свято найкраще. Навіть не краще, ніж Новий рік. Мурашки навіть по кожі. Тому взагалі праздник, можна на русском? Я чуть на українському, чуть на русском. Праздник насправді об'єднює, всіх об'єднив. Тим більше зараз така ситуація в країні. Насправді всіх об'єднив, всі в вишиванках, всі. Тобто супер. До козацької столиці приїхали і сумчани. Саме завдяки обласному управлінню культури свято здивувало насиченою програмою. Не випадково в День Незалежності обласна патріотична акція «Ми українці» проходить саме в останній гетьманській столиці в місті Глухові, який завжди був символом державності. Саме тут започатковувалися ази державності України. На святковому концерті було чим насолодитися. Ці юнаки і дівчата під керівництвом досвідчених викладачів виступають навіть за кордоном. Виконують танці різних народів. Українській культурі відводять особливу роль у репертуарі. Я дуже, так скажу, патріотична людина, тому що нас з першого курсу в нашому училищі нам прищіплюють цю любов до України, тому що ми є настоящими, справжніми хореографами народного танцю. Це душа народу, народний танець. Він йде з покоління в покоління, і ми хочемо продовжувати. Відроджує фольклорні традиції і ансамбль народної пісні. Дівчата захоплюють не лише гумором і колоритом, а й професійністю виконання.
Ренесанс національної свідомості і братерства в умовах боротьби за цілісність держави вже вкотре в історії підтверджують волю до гідного європейського життя. Ярослава Тюбка, Сергій Митенко, АТВ. Обласний центр буде готуватися до зими самотужки. За словами мера, через важку ситуацію в державі Київ не в змозі допомагати регіонам. На початку апаратної наради при міському голові – оголошення про кадрові призначення. Відтепер очільником правового управління є Олег Чайченко, а директором електроавтотрансу – Олександр Перчаков, який до цього виконував обов'язки керівника. Олександр Георгійович був виконуючий обов'язки до тих пір з іспитательним сроком. Чому? Тому що поки він не виконав найголовніше завдання – це розпочаток, не буду казати громкі слова, випуску тролейбусів в місті Суми, але ремонт, капітальний ремонт на потоці, ми зрозуміли, що ця робота виконана, і тому з легкою рукою підписали ваш контракт. Далі питання ремонту зупинок громадського транспорту у 9-му мікрорайоні. Директор департаменту інфраструктури переконує, роботи розпочнуться найближчим часом. Виділено 25 тисяч, вже визначений підрядник. Роботи розпочинаються і до 15-9 буде закінчено. Мер вкотре говорить, міські служби мають працювати над благоустроєм обласного центру, а першочерговим завданням для всіх є підготовка до зими. Сьогодні у нас така пословиця буде в дії. На Київ надійся, а сам не плашай. Тому що сьогодні дуже сподіватися можна тільки на себе. Ситуація дуже буде складна в країні, і взимку треба буде ще більше і більше допомагати Збройним силам і нашому фронту. Говорили і про борги за оренду землі з боку підприємств. Міський голова доручив управлінню містобудування посилити роботу щодо стягнення цих коштів. Дмитро Сімененко, Валерій Коваленко, АТВ. Двадцять перший гуманітарний вантаж зібрали і відправили в зону АТО сумчани. Жителі районів передають овочі і фрукти з власних городів. Містяни традиційно допомагають грошима і харчами із супермаркетів. Депутат Сумської обласної ради Микола Полілуй говорить, волонтерська робота не припиняється ні на годину, адже на передовій чекають на цей вантаж і не лише земляки. Вантаж формують за списками, які склали бійці з зони АТО. Володимир Зайков тільки-но підлікував рани і знову на передову. Говорить, на війні свій подвиг, тилу свій. Допомога всіх сумчан неоціненна, рівно як і волонтерів, які до того ж ризикують власним життям. Застрілити ж можуть, це ж не зарниця йде, що сидять, там же ж свинець не розбирається. Їдуть ребята, от, і честь їм і хвала. Сумчани дуже активні, їх знають там всі. Сумчан знають всі, я вам одразу скажу. Все повністю на весь всю Україну. Люди з районів діляться власним врожаєм з городів, фрукти і овочі. Ми зібрали картошки до 10 тонн, буряка, моркови, цибулі. Містяни теж допомагають, хто чим може. Консерви, зущенка, цукор. Це все ми не купляємо. Це все збираємо в тих кошиках, які знаходяться в магазині, наш супермаркет. І ми кожної неділі звідти прибираємо, забираємо ці кошики і відправляємо в зону АТО або даємо хлопцям. Так що хочу виділити велику дуже вдячність нашим сумчанам, мешканцям міста Суми за таку небайдужість до тої справи, яку ми робимо. Дрібніші вантажі волонтери відправляють майже щодня. На ніж формують багатотонний. Депутат обласної ради Микола Полілуй з першого дня допомагає з гуманітарним вантажем для зони АТО і підкреслює, охочих допомагати більше. Великі машини, які ми веземо такі вантажі, тобто 4-5 тонн води, да, там картоплю веземо, да, веземо там бронежилети, беремо технічні засоби. Да. Ці машини, вони йдуть кожен тиждень, і це вже буде 21-й вантаж. Тут робота, вона не припиняється, вона навпаки розгалужена. І я хочу сказати, що я сьогодні був в адміністрації, да, всі говорять за те, що потрібно відправляти вантажі, всі залучені. І мер залучений, і голова Сумської облдержадміністрації, всі заступники, вони всі розуміють. І в кожному управлінні всі розуміють, що треба допомагати. Попереду 6 сотень кілометрів і вантаж від сумчан вже буде за місцем призначення. Леся Мусяченко, Сергій Митенко, АТВ. Звична робота у незвичний час. 25 сумських прикордонників повернулися на рідну землю із зони АТО.
Попри численні обстріли та небезпеку, загін не зазнав втрат та поранень. З неголеними щоками, змужнілі, втомлені, але щасливі. Близькі та рідні зустрічають їх як героїв. Війни не кіношної, а жорстокої і підступної. Що пережили, не говорять. Головне – повернулися. Служба на сюди тяжела, перенічна. Це і наряди, це і з ночі без сна. Ну, звісно, там чуть гаряче зараз. Були непосередньо свідками обстрілу території. Я маю до не нас з боку. Обстрілена територія, гради працювали, ну, в тому плані. По нам стріляли теж, ну, по нам не стріляли з тяжелого вооруження. Голова обладміністрації Володимир Шульга теж небагатослівний. Сьогодні хлопцям потрібні тиша і відпочинок, а ще підтримка. Ми розуміємо, що вам було нелегко, розуміємо, що стояли, як то кажуть, на передовій, і зараз стоїте. Бажаю, щоб і надалі не було втрат, і все було спокійно. Де знаходилися, що бачили, бійці не розповідають навіть близьким. Непевно і не скоро розкажуть, адже будь-коли їх знову можуть відправити на війну. По телефону нічого не казав. Я тут новості дивився і так примірно сам. В якому місті чи селищі, ніхто нічого не знав. Дуже переживав. Ну, вірив, що все буде нормально. Нічого не відомо, я не знала, куди він їде. Він говорив Чернігівську область, все. А коли ви знали, що він вже не буде? Вчора він приїхав в Харків і сказав, що він в Харкові буде завтра вдома. Аліна, дружина прикордонника, останній час не дивилась навіть телевізійні новини. У такий спосіб, зізнається, намагалася уберегти себе від страшних думок. У нечастих телефонних розмовах чоловік запевняв, у нього все добре. Звичайна служба. Останні вже тижні дві, у мене навіть відключена антена. Просто я не стала дивитися. Як він поїхав, да, я ще дивилась, дзвонила йому, ой, там то-то передали. Надо вірити новостям. А потім вже, я дійсно дивлюся, я тільки пересматрюю фільми. І все. Папі позвонила, все хорошо, живий, здоровий. Все. І всі мої новості. Про те, що чоловік приїде, зізнається Аліна, відчула за день. Наче побачила, як Іван іде додому знайомою доріжкою. Зона АТО, ці бойові дії, ну, закаляють дух, заставляють переоцінити всі цінності життєві. Навіть сімейні ссори. Коли починається, ну, дійсно, там літа, чуть погарячеє, думаєш, коли виїжджаєш з чоловіком, допустим, ти з ним ссоришся, зачем? Тому що ти вже просто можеш його більше не побачити. Рідним не хочеться більше відпускати своїх чоловіків на передову. Але бійці знають, кордон – їхня робота. А отже, треба охороняти за будь-яких обставин. Ігор Стрільцов, Сергій Матенко, АТВ. Ну а на цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу. www.atv.sumy.ua. Далі про прогноз погоди на Сумщині розповість моя колега Яніна Стоєн. Дякую, що з нами. Бережіть себе та рідних. До зустрічі.